У центрі площі – плакати з зображенням депутата Максима Невінченого, його цитати та скріншоти соціальних мереж. Виготовили їх за власні гроші – близько 1000 гривень, говорить представник Нацкорпусу Микита Пліханов. На захід прийшли близько півсотні миколаївців. Серед учасників – Тамара Кемська, мати Героя Небесної Сотні. Вважає поведінку депутата неприйнятною. Каже, це принижує пам'ять загиблих героїв. 20 лютого загинув, так як всі, на вулиці Інститутській, розстріляний 2 кулями. І ось так закінчилось його молоде квітуче життя, розумного, перспективного. Тому мені це дуже небайдуже, що сьогодні відбувається. Я стараюсь бути присутньою на всіх акціях. Я не хочу бачити тут отаких людей, які не хочуть України. Якщо вони не хочуть України, нехай їдуть туди, де їм добре. Їх ніхто не затримує, їм ніхто не ставить підніжки, як кажуть, їдьте, живіть. Захід має на меті привернути увагу суспільства, влади та правоохоронних органів до проблем колабораціонізму. Ми хочемо показати, що такий вчинок, публікація, привітання голови президента країни-агресора, він не буде так просто залишений. І ми будемо діяти, і будемо діяти постійно і послідовно до тих пір, поки не покажемо всьому Миколаєву, що такі депутати, як Максим Невінчений, не можуть представляти миколаївську громаду. Щемела України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Захід влаштували у форматі «Патріотична кава». Охочих безкоштовно пригощають напоями. Організатори розповідають про закон проти колаборантів та необхідність захисту територіальної цілісності держави. Ми вирішили зробити цей захід для того, щоб показати, що ми обурені, нас це не влаштовують, ми не збираємося робити якісь там провокації в форматі там бігання з зеленками і так далі, і тому подібне, але в публічній площині ми цього не допустимо. Це по-перше. По-друге, цей захід – це підтримка закону проти колаборантів, оскільки саме цей закон може дозволити нести відповідальність за такі дії. Прийшла підтримати ініціативу організаторів депутатка міськради від Європейської солідарності Олена Кісельова. Планує наступного тижня зібрати комісію по регламенту законності власності, депутатській етиці та правам людей щодо звернення до Служби безпеки України. Ми це будемо робити в спосіб через, якщо вийде рішення комісії, і я особисто. Тому що мені здається, що оскільки законодавство є недосконалим в цій частині, і ми створюємо нову практику, да, то органи, які уповноважені державою на вчинення тих чи інших дій, які утримуються за кошти платників податків, зобов'язані надавати реакцію, в тому числі таку реакцію, яка буде зрозуміла суспільству. У коментарі Суспільному Максим Невінченний сказав, що захід – політична провокація та піар. Не знаю, наскільки правильно то, як вони себе ідентифікують патріотами. Я вважаю, що це не більше, ніж попытка бути заметними, тому що по всім остальним питанням у них, скоріше всього, стоїть запрет, їм не можна висказуватися. А тут, пожалуйста, пространство для маневра. Захід тривав годину. Організатори подібні мітинги продовжуватимуть. Крім того, планують 21 січня прийти на сесію міськради, де підіймуть це питання на розгляд депутатів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.